Карло Колоді Перегоди Пінокіо. Розділ 31. Після п'яти місяців блаженного гультяйства Пінокіо на свій превеликий подив помічає, що нарешті наблизився фургон. Він прямував зовсім безшумно. Його колеса обмотали паклею і лахміттям. Фургон тягли 12 упряжок осликів, усі однакового зросту, хоч і різної масті, були сірі, білі, в цятку, наче посипані перцем і сіллю, в синю і жовту смужку. Та найдивовижніше те, що на ногах у всіх 24 осликів були не підкови, як в інших в'ючних тварин, а білі шкіряні чобітки, як у людей. Хто ж був кучером цього дивовижного фургона? Уявіть пана, гладенький, кругленький і м'якенький, як масляна куля, обличчя як рожеве яблучко, з нього не сходила усмішка, голосок тоненький і улесливий, як у кута, що випрошує смачненького у своєї господині. Забачивши його, всі хлопчаки, ніби зачаровані, лізли у його фургон, аби він тільки відвіз їх до тієї воїстину блаженої країни. Що позначена на географічній мапі принадною назвою Країна розваг. І справді, фургон уже був повен повнісінький хлопчаками від 8 до 12 років, він був набитий ними як діжка оселецями. Хлопцям було так тісно і незручно, що вони ледве дихали, та ніхто з них не кричав ой, ніхто не скаржився. Сама надія, що за кілька годин вони опиняться в Україні – де немає ні книжок, ні шкіл, ні вчителів, так тішила ледерів, що їх налякали труднощі й перепони, їм навіть не хотілось їсти і спати. Щойно фургон зупинився, солодкавий панок звернувся до гнота з кривою посмішкою. Скажи мені, мій красеню, ти також хочеш вирушити з нами до щасливої країни? «Вже ж хочу. Але я повинен тебе застерегти, мій красеню, що у фургоні немає місця. Як бачиш, він переповнений. Дурниці, заперечив гніт. — коли у фургоні немає місця, я сядуся на дишло. І підстрибнувши, він опинився на дишлі. А ти, рідненький, улесливо запитав пан у пінокіо. Поїдеш з нами чи тут залишишся? Я залишуся, відповів Пінокіо, — Я піду додому. Я хочу вчитися і досягати успіхів у навчанні, як усі пристойні діти. Боже помагай. Пінокіо, — втрутився Гніт, послухай мене, їдь із нами, і ми весело заживемо. Ні, ні, ні. Їдь із нами, і ми весело заживемо. крикнули чотири голоси з бургона. Їдь із нами, і ми весело заживемо, підхопила сотня голосів. А якщо я з вами поїду, що тоді скаже моя добра фея? запитав дерев'яний хлопчик, що вже почав вагатися. Навіщо тобі думати про це? Краще думай про те, що ми їдемо в Україну, де ганятимемо без діла з ранку до смерку. Пінокіо не відповів, тільки зітхнув. Потім він зітхнув ще і ще раз, і після третього зітхання він нарешті сказав Посуньтеся трохи, я теж поїду. Усі місця зайнято, відповів пан. Але, щоб ти бачив, як ми тобі раді, я можу поступитися тобі своїм кучерським місцем. А ви. Я піду пішки поряд із ворогоном. Ні, цього я не можу допустити. Я краще сяду одному з цих віслючків на спину, заперечив Пінокіо. І він одразу ж підійшов до ослика. Це був правий ослик у першій упряжці і спробував стрибнути йому на спину. Та мила тваринка раптово обернулася і з такою силою вдарила його мордою в живіт, що Пінокіо впав на взнак і задригав ногами. Розкотився оглушливий регіт хлопчиськ, але пан не сміявся. Він одразу ж підійшов до норовливого віслючка, вдав, що цілує його, та натомість боляче вкусив його за праве вухо. Тим часом розлючений пінокіо схопився на ноги. І вправно стрибнув у тварині просто на спину. І стрибок був такий майстерний, що хлопчаки урвали сміх і вигукнули Хай живе пінокіо. Вибухнули гучні аплодисменти, і пінокіо вже був задер свого довгого носа, аж раптом ослик підняв задні ноги і відкинув дерев'яного хлопчика на дорогу, просто на купу щебеню. Тут знову вибухнув нестримний регіт, але пан не розсміявся. Він підійшов до ослика, схилився над ним, ніби хотів щось пошепотіти, і гризунув його ліве вухо так, що те аж захромтіло в нього на зубах. Потім він сказав дерев'яному хлопчикові Сідай знову, не бійся, цей ослик девакуватий, Але я шепнув йому одне слівце, і сподіваюся, що тепер він буде стриманий і сумирний. Пінок і Нарешті рушили. Коли ослики пришвидшили біг, фургон заторохтів по бруківці, вимущеній каменем, так що хлопці аж підстрибували, забиваючи свої нерозважливі голови об стелю фургону. Раптом Пінокіо почув тихий, ледь виразний голос, що звертався до нього. Бідолашний, дурнику, ти зробив по-своєму і шкодуватимеш про це. Переляканий дерев'янко роззирнувся, не тямлячи, хто ж вимовив ці слова. Але він нікого не побачив. Віслюка бігли чвалом, фургон котився повним ходом. Хлопчаки нарешті заснули. Кеніт хрупів, як ведмідь, а пан на козлах мугикав пісеньку. Усі сплять вночі, не сплю лише я, лише я не сплю. Коли вони проїхали ще з пів кілометра, пінок знову почув той самий тихий голосок. Затям собі, Бовдуре. Хлопцям, яким байдуже до навчання, котрі закинули свої книжки, забули про школи та вчителів або задовольнятися тільки грою і розвагами, неодмінно буде непереливки. Я це знаю із власного досвіду, і можу запевнити тебе в цьому. Однієї чудової днини і ти плакатимеш, як я тепер плачу, але буде надто пізно. Від цих слів, що більше скидалися на шелест листя, ніж на людську мову, дерев'яний хлопчик страшенно злякався, зістрибнув з віслюкової спини і схопив його за морду. Уявіть собі його подив, коли він помітив, що ослик плаче, плаче, як маленький хлопчик. Агов, сеньоре пан, покликав пінок господаря фургона. Ви знаєте новину? Цей ослик плаче. Нехай плаче, переплаче. Невже вам удалося навчити його людської мови? Ні, він сам навчився вимовляти кілька слів, бо три роки жив у компанії дресированих собак. «Бітулашна тварина. Та хочіше, хочіше, поквапив його пан. Ми не можемо гаяти свій час на віслючі сльози. Сідай їдьмо. Ніч холодна, дорога далека. Пінокіо підкорився. Фургон знову рушив, і на світанку вони щасливо досягли країни розваг. Ця країна не була схожа на жодну іншу країну в світі. Її населяли лише діти. Найстаршим було 14 років, а наймолодшим 8. На вулицях панували такі веселощі, такий шум і гамір, що можна було збожеволіти. Усюди тинялись юрмиська нароб. Вони грали в камінчики, у м'яча, їздили на велосипедах, гарцювали на дерев'яних конячках, бавилися в піжмурки, укувача. Бігали перевдягнені в клоуні, співали, стрибали, стріляли, ходили на руках, походжали, як генерали з паперовими шоломами і картонними мечами, реготали, кричали, горланили, плескали в долоні, свистіли й куткудакали. Словом тут панував такий гармидер, що треба було затуляти вуха, аби остаточно не оглухнути. На всіх майданах стояли невеликі балагани. Зранку до ночі переповнений дітьми, а на стінах усіх будинків можна було прочитати найдивакуватіші написи вугіллям, як, наприклад, нехай завжди будуть іграшки, замість нехай завжди будуть іграшки, ми не хочемо в школу, замість ми не хочемо до школи. Геть арифметику, замість геть, арифметику. Пінокіо, Гніт і решта хлопчаків, які щойно опинилися серед цього шарварку, за якихось десять хвилин влилися в несамовитий безлад і скоро стали не розлий вода зі всіма маленькими мешканцями цієї чудернацької країни. У всьому білому світі годі шукати щасливіших одних. У круговерті і забавлянок години, дні й тижні пролітали, мов сон. Оце житуха. Вигукував пінок його щоразу, коли випадково зустрічав гнота. Тепер ти пересвідчився, що я мав рацію, відповідав Гніт. а тобі все подавай уроки, тобі неодмінно слід було йти до нутної феї». Своїм щастям, що позбавився топих книжок і зарозумілого промивання мізків, ти маєш завдячувати мені. Це все результат моїх старань. Ти хоч розумієш це? Тільки справжній друг здатен так прислужитися тобі. Твоя правда, гноте. Якщо я сьогодні почуваюся щасливим, то це тільки твоя заслуга. А знаєш, що мені говорив учитель про тебе? Він мені завжди казав не знайся, з цим волоцюгою!» Гнід поганий, товариш, він не навчить тебе хорошому. Бідолашний учитель, похитав головою Гніт. Я дуже добре знаю, що він мене ненавидів і говорив про мене всяку Гедоту. Та я великодушно і прощаю йому це. Ти такий шляхетний. вигукнув Пінокіо, сердечно обійняв свого друга і поцілував його в чоло. Таке безтурботне життя з іграми і пустими теревеннями зранку до вечора тривало ось уже п'ять місяців, аж допоки одного ранку Пінокіо прокинувся і був прикро вражений подією, що вкрай зіпсувала йому настрій. Розділ 32 У п'янокі виростають довгі вуха. Згодом він перетворюється на справжнього віслюка і починає ревти по ослячому. Що ж то була за подія? запитаєте ви, мої любі дітки. Зараз усе вам розповім. Коли Пінокіо того ранку прокинувся, у нього засвербіла потилиця, і він потягнувся рукою до голови. А коли став чухати, то відчув. Як ви гадаєте, що він відчув? На свій неймовірний подив він помітив, що його вуха стали довшими на цілу долоню. Ви ж пам'ятаєте, що дерев'яний хлопчик мав манюсінькі вушка, що їх неозброєним оком і не розгледаш. Отже, можете собі уявити його спантеличення, коли він виявив, що його вуха за ніч перетворилися на дві мітилки. Він притьмом кинувся шукати люстерку, аби з'ясувати, що ж насправді сталося. Не знайшовши люстерка, налив у миску води і побачив у ній таке, що, не дай Боже, його голову увінчувала пара чудових, ослячих вух. Можете уявити горе, сором і вітчай бідулашного Пінокіо. Він плакав, тремтів, бився головою об стіну. Та що більше він побивався, то довшими ставали його вуха, і незабаром їхні кінчики навіть укрилися шерстю. Його вереск привернув увагу маленького бабака, що жив на верхньому поверсі. Бабак прибіг і, побачивши дерев'яного хлопчика в такому стані, турботливо запитав Що з тобою сталося, любий сусіде? Я захворів, бабача, я дуже захворів. У мене така хвороба, від якої мені вже не хочеться жити. Ти міш міряти Пульс? Трішки, тоді визнач, будь ласка, чи не лихоманка в мене часом. Бабак підняв свою праву передню лапку, порахував частоту ударів серця в Пінокіо і, зітхаючи, сказав. Мій любий друже, на жаль, я маю повідомити тобі сумну звістку. А саме у тебе страшна хвороба, яка? Осляча лихоманка? Не розумію, відповів Пінокіо, хоча все дуже добре розумів. Тоді я тобі поясню, продовжував бабак. Знай, за якихось дві-три години ти більше не будеш дерев'яним хлопчиком. Ба, навіть гірше, ти ніколи не будеш хлопчиком. Ким тоді я буду? За дві-три години ти станеш справжнім віслюком, як ті, що їх запрягають у віз і возять на базар капусту і салат. О, нещасний я, нещасний, ой, лела, яке горечко, розпачливо вигукнув пінок і осхопив свої вуха руками і став їх люто рвати, неначе це були чужі вуха. Мій любий, спробував утішити його бабак. Нічого вже не вдієш. Це визначено долею, бо написано в книзі мудрості, що всі ледачі хлопчиська, які відвернулися від навчання, і марнують свої дні тільки в іграх і неробстві, як не тепер, то в четвер повинні стати ослами, всі без винятку. Це справді так? схлипнув дерев'яний хлопчик. На жаль, це правда, і даремні всі стогони. Треба було раніше про це думати. Але я не винен, повір мені, бо винен тільки гніт. А хто це гніт?» Мій шкільний товариш. Я хотів повернутися додому, хотів стати чемним, хотів здобувати освіту, хотів досягнути успіхів у навчанні. Але Гніт сказав навіщо тобі забивати мізки навчанням? Для чого тобі школа? Ліпше ходімо зі мною до країни розваг? Там ми більше не вчитимемося, ми зранку до смерку лише розважатимемося. А чого ж тоді ти пристав до цього кепського товариша? Чого? Мій любий бабаче, тому що я дерев'яний хлопчик, позбавлений розуму і серця. О, якби в мене було хоч малесеньке серце, я б не втік від моєї доброї феї, що любила мене як мати, і так багато зробила для мене. Я тепер уже був би не дерев'яним хлопчиком, а дитиною, як усі. Стривай, лишень, гноте, потрап мені під гарячу руку, перепаде тобі на горіхи. І він кинувся до виходу. Та на порозі пригадав про свої ослячі вуха, і йому забракло духу з'явитися в такому вигляді перед чесним народом. Що ж він зробив? Ухопив великого фланелевого ковпака і натягнув його собі на голову, насунув аж до самісінького довгого носа. Пінокіо кинувся шукати гнота. Він шукав його на вулицях і майданах, у маленьких театральних балаганах, словом скрізь. Та не знайшов. Кожного стрічного він запитував про нього, але ніхто не бачив гнота. Тоді він пішов до нього додому і постукав у двері. Хто там? запитав гніт за дверима. Це я, відповів дерев'яний хлопчик. Почекай хвильку, зараз я тобі відчиню. Десь через півгодини двері відчинилися. Пінокіо не міг із дива зійти, коли побачив гнота у великому фланелевому ковпаку, натягнутому по самісінький ніс. Побачивши ковпака, Пінокіо відчув певну втіху, та одразу ж подумав, чи не захворів мій друг на ту саму хворобу, що й я, чи не осляча в нього лихоманка? Однак він удав, що нічого не помічає і єхидно посміхаючись, запитав Як життя, мій любий гноте? все чудово, почуваюся, як миша в швейцарському сирі. Ти це серйозно? Який сенс мені брехати? Даруй, друже, та для чого ти надів на голову ковпака, що приховує твої вуха? Це мені лікар прописав я забив коліно, а ти мій любий Пінокіо, Чого ти напнув собі на носа цього фланелового ковпака? За порадою лікаря, бо я забив п'яту. Бідолашний Пінокіо, Бідолашний гноте. Після цього запала мовчанка, під час якої обидва приятелі насмішкувато оглядали один одного. Нарешті Пінокіо проспівав медовим голоском. Скажи мені, любий гноте, ти ніколи не хворів на вуха? Я ні, а ти? Ніколи. Проте сьогодні одне моє вухо дуже мене занепокоїло. І в мене така халепа. І в тебе? А яке вухо в тебе болить? Обидва, а в тебе? Обидва. Значить, у нас одна біда на двох? Боюся, що так. Зроби мені ласку, гноте, залюбкають щирого серця. Чи не покажеш ти мені свої вуха? Чом би ні, але спочатку я хочу побачити твої, любий Пінокіо. Ні, спочатку ти покажи свої. Ні, мій сердечний друже. Спочатку ти, а потім я. Ну, гаразд, сказав дерев'яний хлопчик. У такому разі укладімо дружню угоду. Прошу оголосити цю угоду. Ми обидва одночасно знімемо наші ковпаки. Згоден? Згоден. Отже, увага! І Пінокіо голосно крикнув Один, два, три. На рахунок три обидва хлопчики зірвали з голови ковпаки і підкинули їх. І тоді сталося неймовірне. Пінокіо і Гніт взагалі забули про своє горе і сором. Навпаки, вони почали підморгувати один одному і після численних стрибків і мавпування вибухнули диким реготом. І так реготали до кольок, аж раптом Гніт замок, захитався, сполотнів і крикнув своєму другові Допоможи, допоможи, Пінокіо. Що з тобою? Ой, я не можу прямо стояти на ногах. Я теж не можу. вигукнув пінокіо, заплакав і захитався. І по цих словах вони обидва опустилися навколішки і почали газати по кімнаті на руках і ногах. Раптом їхні руки перетворилися на ноги, обличчя видовжилися і стали мордами, а тіла покрилися світло сірою, осінною чорними цятками шерстю. Та чи знаєте ви, яка мить була найжагливішою для обох бідах? Мить, коли вони помітили, що в них ззаду виросли хвости. Охоплені жахом, горем і соромом, вони заплакали, і на все горло стали нарікати на свою долю. Краще б вони стулили свої дурні пельки, бо замість плачу і скарг із їхніх горлянок почало вириватися осляче ревіння, і, голосно ревучи, вони вимовили в унісон «І-а, і-а, і-а». У цей момент пролунав стукіт у двері. І з вулиці долинув голос Відчиніть, я пан, кучер фургона, який привіз вас до цієї країни. Негайно відчиняйте, інакше начувайтесь!» Розділ 33 Після перетворення на справжнього віслюка фінок виставили на продаж. Його купує директор цирку, що хотів навчити його танцювати і стрибати через обруч. Але Пінокіо травмує ногу і потрапляє до іншого покупця, який хоче зробити з його шкури барабан. Побачивши, що ніхто не квапиться відчиняти йому двері, пан сам це зробив одним сильним ударом ноги. Увійшовши до кімнати, звернувся до Пінокіо Гнота зі своєю звичайною посмішкою. «Хлоп'ята!» Ви непогано ревли, я відразу ж упізнав вас по голосах. Ось чого я тут. По цих словах обидва віслючки замовкли й принишкли. Вони стояли, підібгавши хвости, похиливши голови і розвісивши вуха. Перш за все пан погладив і обмацав їх, потім дістав шкребок і ретельно почистив. Коли він їх начистив так, що аж шкури заблищали, як два люстра, то надів на них вуздечки і повів на базар продавати. І справді, покупці не забарилися. Гнота купив селянин, у якого напередодні здох Віслюк, а Пінокіо продали директорові однієї трупи клоунів і канатних танцюристів. Директор вирішив вимуштрувати його, щоб він разом з іншими тваринами танцював і стрибав. Тепер ви втямили мої любі маленькі читачі яким ремеслом займався пан? Цей огидний карлик, у якого обличчя було, наче медом намащене, час від часу здійснював мандрівку білим світом на своєму фургоні. Дорогою він збирав зледачілих дітей, які не любили книжки, школи й учителів. Це була зовсім не важка справа, адже варто було лінюхам пообіцяти безхмарне життя, як вони притьмом стрибали у фургон. Легкодушно прямуючи до країни розваг, аби тільки нічого не робити. Більше не відкривати жодної книжки і не слухати напочувань педагогів. А потім бідолашні обдурені дітлахи від безугавних розваг і байдиків ставали віслюками. Ось цих віслюків із величезним задоволенням пан за вуздечку приводив на ярмарки і звірині ринки. У такий спосіб за кілька років він нажив собі мільйонних статків. Про подальшу долю гнота, на жаль, мені нічого не відомо, та я знаю, що в Пінокіо розпочалось не життя, а справжнісінька каторга. Коли його привели до стіла, новий господар поклав йому в ясла соломи. Ясла це годівниця для худоби, куди кладуть сіно. Але Пінокіо, скуштувавши цієї їжі, Одразу ж виплюнув. Тоді господар з бурчанням поклав йому до годівниці сіна, та віслюкові початківці сіно йшло на душу. То ти й сіно не жереш, гнівно вигукнув господар. Можеш не сумніватися, любий ослику, я виб'ю з тебе ці дурощі. І, щоб напоумити віслюка, він ударив його батогом по ногах. Пінокіо заплакав і заревів от болю. «І-а, і А я не можу перетравити солому. Тоді жри сіно, відповів господар, який дуже добре розумів віслючу мову. І а, і -а від сіна мене болить живіт. Ти, мабуть, думаєш, що я годуватиму такого осла, як ти, курячою печінкою і каплунами, ще більше розлютився господар і знову уперіщив його батогом. Після другого удару, Пінокіо зрозумів, що ліпше промовчати і не зрунив більше жодного звуку. Господар замкнув стіло, і Пінокіо залишився сам. А що він давно вже не їв, то почав ревти з голоду і так уже роззявляв свою пащу, наче піч. Однак, не знайшовши нічого іншого у своїй годівниці, нарешті почав старанно жувати сіно. Ретельно розжувавши, Заплющив очі і проковтнув. «Сіно не така вже й погана їжа, сказав він сам до себе. Але було б значно, значно ліпше, якби я продовжував навчання. Тоді я замість сіна їв би украєць свіжого хліба і дебелий кавалок ковбаски на додачу. ох!» Прокинувшись, наступного ранку, він одразу ж став шукати сіно в яслах, але нічого не знайшов, бо вночі з'їв усе. Тоді напхав собі повного рота різаної соломи. Пережовуючи цю їжу, Пінокіо з'ясував, що солома навіть віддалено не нагадує міланську рисову бабку чи неаполітанські макарони. Терпи, сказав він сам до себе і продовжував жувати. Якби моє лихо могло послужити уроком для всіх неслухів і ледарів. Терпи, терпи. терпіти, ще чого, крикнув господар, що саме увійшов до стіла. Ти, напевно, думаєш, мій любий ослику, що я тебе купив тільки для того, щоб ти міг жерти і пити. Я тебе купив для того, щоб ти працював, а я заробляв на тобі купу грошей. Ну бо, ходімо зі мною до церкви. Я тебе навчу стрибати через обруч, пробивати головою паперові діжки і танцювати вальс та польку на задніх ногах. Хоч не хоч, бідолашний Пінокіо повинен був навчатися всім цим премудростям. І протягом трьох місяців він отримував уроки і незліченну кількість ударів батогом по шкурі. Нарешті настав день, коли господар зміг оголосити про надзвичайну виставу, на строкатих афішах, які він велів розклеїти по всіх стовпах, було написано Грандіозна вистава! Сьогодні ввечері ви побачите неймовірні і дивовижні стрибки та інші номери у виконанні всіх артистів і коней нашої трупи. Крім того, публіці вперше буде представлено у славленого віслючка Пінокіо під псевдонімом Зірка танцю. Ясна річ, що цього вечора у цирку був аншлаг. Не було жодного місця в партері, жодного стільця, ба навіть дорожезної ложі, хай би за них пропонували щире золото. Сходинки цирку кишіли маленькими дівчатками і хлопчиками, яким понад усе куртіло побачити, як танцює віслючок Пінокіо. У закінченні першої частини спектаклю. Перед численною публікою постав директор. На ньому був чорний фрак, білі рейтузи і пара височезних шкіряних чобіт. Після глибокого поклону він урочисто, навіть бондючно, виголосив таку безглузду промову Шановна публіко, панове і пані! Я, що підписався нижче, що знаходжуся проїздом у вашій шикарній столиці, із задоволенням представляю цій мудрій і поважній аудиторії знаменитого ослика, який мав честь танцювати у присутності його величності, імператора всіх найголовніших європейських дворів. Тож давайте відчуємо те, що надихає вашу присутність, і просимо вас надати нам поблажливості. І ця велеречива промова спричинила шквал аплодисментів, зала вибухнула сміхом, та оплески подвоїлися і набули ураганної сили, коли на арену вивели віст Пінокіо. Він був святково удягнений, його прикрашала нова уздечка з лакованої шкіри. Мідні пряжки і підкови. На його вухах висіли дві білі камелії. Грива була заплетена червоними шовковими стрічками маленькі кіски, живіт перев'язаний сріблясто золотистим шарфом, а хвіст перевитий оксамитовими бантами червоного і небесно блакитного кольорів. Словом, у такого ослика можна було просто закохатися. Представивши його публіці, Директор виголосив ще одну коротку промову. Мої високоповажні глядачі, я не збираюся наразі розповідати вам про ті великі труднощі, які я мав подолати, щоб зрозуміти, як підпорядковувати собі цього савця, який ще вчора вільно і безтурботно стрибав у висушених сонцем тропічних долинах. Зверніть увагу на те, який дикий у нього погляд. З огляду на те, що всі інші методи привести його в цивілізований чотириногий вигляд виявилися недієвими, мені довелося часто говорити з ним перевіреною мовою батога. Однак, хоч яким я був із ним лагідним, він не любив мене, навпаки, ненавидів дедалі дужче. Проте за науковою системою Галлеса. Я відкрив у його голові маленьку звивину, яку навіть медичний факультет у Парижі визначив як ту, що знаменує собою геніальність у мистецтві танцю. І я використав це відкриття для того, щоб навчити його танцювати, а також стрибати через обруч і паперову діжку. Тож спершу дивуйтеся, потім судіть. І ще дозвольте мені, сеньори, запросити вас на вечірню виставу, що відбудеться взавтра. Якщо ж дощ вплине на погоду, виставу буде перенесено з вечора на 11 годину пополудні. Після чергової зливині синітниць на вуха глядачів директор ще раз низько поклонився, повернувся до віслючка і сказав Уперед, Пінокіо! перш ніж ви якнайкраще покажете своє мистецтво, вітайте цю високо шановану публіку кавалерів, дам і дітей. Пінокіо слухняно підігнув передні ноги і залишався на колінах, поки директор цьвохнув у повітрі батогом і крикнув Кроком. Тоді Ослик знову встав на свої чотири ноги і закрокував навколо арени. За хвилину директор вигукнув Клусом, і пінокіо слухняно перейшов з кроку на клус. Учвал, і пінокіо пустився учвал. «Навскоки!». І Пінокіо побіг щодуху, а аж раптом директор підняв руку і пальнув з пістолета в повітря. При цьому пострілі ослик прикинувся пораненим і впав на землю, як мертвий. Коли він під бурю оплесків знову звівся, то зрозуміло підняв і голову, озирнувся і побачив однієї вродливу пані. На шиї в неї висів важкий золотий ланцюг. А на ланцюзі медальйон. А на медальйоні був портрет дерев'яного хлопчика. Це мій портрет, ця сеньора фея, осяяло Пінокіо. Він одразу впізнав фею і, охоплений радістю, хотів покликати: О, феє, о люба феє! Та замість цих слів, з його горлянки, вирвався такий гучний і затяжний рев, що всі глядачі, а особливо діти. Мало не луснули за сміху. Директор ударив його руків'ям батога по носу, аби дати йому зрозуміти, що непристойно ревти на публіці. Бідолашний ослик виселопив язика і безперестану облизував свою мордочку та біль. Та як же віслючок Пінокіо здивувався і засмутився, коли вдруге, підвівши голову, побачив, що ложа порожня і фея зникла. Він почувався невимовно нещасним. Його очі налилися слізьми, що потім ручоями потекли по морді. Та ніхто цього не помітив, а тим паче директор, який знову цьвохнув батугом і загорланив: Сміливіше Пінокіо! Тепер ви покажете цим сеньорам, як чудово ви вмієте стрибати через обручі. Пінокіо спробував це зробити двічі або тричі. Та щоразу опиняючись перед обручем, він не стрибав через нього, йому значно легше було пробігти під ним. Нарешті віслючок зібрався і наважився стрибнути, але на лихо задні ноги випадково зачепилися за обруч, і він гепнувся по той бік обруча, як лантух із зерном. Коли знову звівся на ноги, виявилося, що він скульгавів, і на силу зміг дошкутильгати до свого стіла. «Пінокіо, ми хочемо бачити віслючка, сюди віслючка. Кричали діти в нижніх рядах, співчуваючи нещасній тварині. Але цього вечора вони ослика більше не побачили. Наступного ранку ветеринар оглянув його і постановив, що Пінокіо залишиться кульгавим на все життя. Тоді директор сказав конюхові Що мені робити з кульгавим віслюком? Це ж дармоїд. Відведи його на базар і продай. На базарі вони швидко знайшли покупця, який поцікавився в конюха. Скільки ти хочеш за кульгавого ослика? Двадцять лір. Я даю тобі одну ліру. Не думай, що мені потрібен цей усел. Мені потрібна лише його шкура. У нього така красива міцна шкура, що я хочу зробити з неї барабан для сільського оркестру. Можете собі уявити відчуття Пінокіо, коли він почув, що стане барабаном? Хоч, не хоч, а покупець сплатив одну ліру і відразу ж повів ослика до берега. Там він почепив йому на шию великого каменя, прив'язав до його ноги мотузку, інший кінець, якої залишився в руці чоловіка, і сильним поштовхом зіпкнув віслюка у воду. Пінокіо з величезною камінюкою на шиї одразу ж пішов на дно, а покупець, як і раніше, міцно тримаючи в руці мотузок, сів на скелю і став терпляче чекати, поки віслюк потоне, аби потім здерти з нього шкуру. Розділ 34. Пінокіо з'їдають морські риби. І він знову стає дерев'яним хлопчиком та все одно потрапляє в халепу його ковтає страшна акула. Вісечок пробув під водою вже майже 50 хвилин, і покупець вирішив. Ну ось мій бідолашний кульгавий ослик уже точно захлинувся. Тож можна його витягнути і зробити з його шкури красивий барабан. Він почав витягувати мотузок. Він тягнув, тягнув, і, як ви гадаєте, що нарешті вигулькнуло на поверхню води. А нагору, замість мертвого віслючка, виплив живий, живісінький дерев'яний хлопчик, звиваючись, як вугор. Коли нещасний покупець побачив дерев'яного хлопчика, він подумав, що марить, і заціпенів, широко роззявивши пельку і вирічивши очі. Трохи оговтавшись, він промимрив, тремтячи і затинаючись. А ти де ж ослик, якого я кинув у море? Цей ослик я, сміючись, відповів дерев'яний хлопчик. Ти? Я? Ах ти, шахраю, ти кипкуєш із мене? Я кипкую? «Ні, скілечки, сеньоре, я кажу цілком серйозно. Та як це могло статись? Щойно ти був кульгавим осликом, а у воді перетворився на дерев'яного хлопчика. Якась чудосія. Може, це наслідок впливу морської води. Море любить пожартувати. Стережися, дерев'яний хлопчику, стережися. Не думай, що можеш веселитися за мій кошт. Горе тобі, якщо мій терпець урветься. Послухайте, сенйоре, я розповім вам свою історію. Розвіжіть мені ногу, і я вам усе розкажу. Покупець, що аж згорав із цікавості, відв'язав мотузку і пінок і, себе знову вільним, як птаха, почав свою історію. Раніше я був дерев'яним хлопчиком, таким як зараз, і я дуже хотів стати справжнім хлопчиком, яких багато в цьому світі. Та я не хотів учитися і піддався впливу поганих друзів, утік з дому. І однієї страшної днини прокинувся довговухим і довгохвостим віслюком, як я соромився цього. Хай блажений святий Антоній оберігає вас від такої ганьби. Мене привели на звіриний ринок, де продали одному директорові цирку, якому спало на думку зробити з мене великого танцюриста. Та одного разу під час вечірньої вистави я невдало впав із кульгавів. Директор не знав, що йому робити з кульгавим віслюком, і велів мене продати на базарі. І ви мене купили. На жаль, я сплатив за тебе ліру, а хто мені поверне назад мої чесно зароблені гроші? Навіщо ж ви мене купили? Ви хотіли зробити з моєї шкури барабан? Барабан. На жаль, а де я візьму тепер іншу шкуру? Не переймайтеся, сеньоре, ослів на цім світі не бракує. Скажи, захвали хлопчиську, ти завершив свою розповідь? Ні, відповів дерев'яний хлопчик. Мені залишилося додати кілька слів, купивши, ви привели мене сюди, вельми гуманно прив'язали важку каменюку до шиї і кинули в море. Така гуманність робить вам велику честь, тож я повік буду вам вдячний за це. Втім, любий сеньоре, цього разу ви зовсім не взяли до уваги феї. Феї, а це ще хто така? Це моя мати. Вона така сама, як усі дбайливі матері, що люблять своїх дітей. Завжди пильнують їх, виручають із будь-якої халепи, навіть якщо ці діти через свою дурість і погану поведінку заслуговують бути кинутими на призволяще. Коли добра фея побачила, що я тону, вона негайно послала цілу зграю риб, які визнали мене дохлим осликом, і ми з'їли. І коли риби з'їли віслюка, то наткнулися на кістки, чи, точніше на дерево. Бо, як бачите, мене виготовлено з найліпшої деревини. І вже після першої спроби ці хвоста не на нажереду Петрили, що дерево їм не по зубах, і зі страшенною огидою вони спершу плювались, а потім попливли геть, незадоволено вильнувши своїми хвостами, навіть не подякувавши за частування. Отже, я пояснив вам, як замість мертвого ослика ви витягли з води дерев'яного хлопчика. Начхати мені на твою розповідь, люто прорвів покупець. Я сплатив ліру за тебе і хочу повернути свої гроші. Знаєш, що я з тобою зроблю я відведу тебе назад на базар і продам як сухе дерево для розпалювання. Звичайно, продайте мене, я не заперечую, сказав Пінокіо. і по цих словах стрімко шубовзнув у море. Він жваво поплив від берега все далі і далі і крикнув остовпілому покупцеві Прощавайте, сеньоре! Коли вам знадобиться шкура для барабана, згадайте мене незлим тихим словом. І попрямував далі, а за хвилину знову крикнув ще голосніше. Прощавайте, сеньоре, коли вам знадобиться трохи сухих дровенят на розпал, згадайте мене незлим тихим словом. За мить він опинився так далеко, що його вже не можна було розгледіти. На поверхні моря було видно лише чорну цятку, яка час від часу виринала з води і підскакувала, мов дельфін. Навмання, пливучи у відкрите море, Пінокіо побачив скелю з білого мармуру, а на вершині скелі стояла мила маленька кізонька, яка ніжно бекала і робила йому знаки, щоб він підплив ближче. Найдивовижніше було те, що її шкура була не біла, не чорна чи плямиста, як у всіх інших кіз. Вона була блакитного кольору, причому така блискуча, як волосся маленької вродливої дівчинки. Можете здогадатися, як закалатало серце Пінокіо. Він подвоїв свої зусилля і поплив щодуху до білої скелі. Він проплив половину відстані, коли з води раптом піднялася жахлива голова морського чудовиська. Вона стрімко наближалася до нього. Широко відкрита паща скадалась на прірву. А в ній виднілися три ряди страхітливих зубів, навіть малюнком не передати усього жаху, який викликали ці зубиська. І знаєте, що то було за морське чудовисько? Це була та сама гігантська акула, про яку вже не раз згадувалося у нашій історії. Вона була такою ненаситною, що справедливо славилася жахом риб і рибалок. Уявіть собі, як злякався пінокіо, забачивши це страховисько. Він хотів вивернутися, утекти, попливти в іншому напрямку. Та величезна, відкрита пащека повсякчас перетинала йому шлях. Хочеш, пінокіо, я прошу тебе, хочеш, промекала красива кізонька. І пінокіо відчайдушно борсав руками й ногами. Швидше, пінокіо, чудовисько наближається до тебе. Дерев'яний хлопчик зібрав усі свої сили і поплив удвічі швидше. Обережно, Пінокіо! Чудовисько хапає тебе. Ось воно, швидше, швидше, інакше ти пропав. І Пінокіо не плив, а кулею летів. Ось він досяг кручі. І кізенька нахилилася над морем і простягнула йому своє копице, щоб допомогти вилізти з води. Однак було надто пізно. Чудовисько схопило його. Воно втягнуло в себе воду майже так, як втягують куряче яйце, і ковтнуло бідолашного дерев'яного хлопчика з такою жадібністю і силою, що Пінокіо, оскочуючись у шлунок акули, захлинувся і чверть години пролежав без тями. Опритомнівши, він не знав, де опинився. Навколо панувала така глибока і густа пітьма, що йому здалося, ніби він занурився з головою в діжку з чорнилом. Пінокіо прислухався, але не почув ані найменшого звуку. Час від часу він відчував на обличчі сильні пориви вітру. Спочатку не міг зрозуміти, звідки тут вітер, але потім докумекав, що це з легенів чудовиська. Річ у тім, що Акула хворіла на астму, і коли вона дихала, всередині неї, наче здіймався північний вітер. Спершу Пінокіо бадьорився, та коли він остаточно переконався, що перебуває в тілі морського чудовиська, то гірко розплакався. Ридаючи, він кричав Допоможіть, допоможіть, о я нещасний. Невже тут немає нікого, хто міг би мені допомогти? Хто ж тобі допоможе, бідахо? почувся встемрявий голос, низький, натріснутий, як засмучена гітара. Хто тут говорить? запитав Пінокіо, у якого серце аж похололо від страху. Це я, бідолашний тунець, якого разом із тобою проковтнула акула. А ти що за риба? Я не маю нічого спільного з рибами, я дерев'яний хлопчик. Якщо ти не риба, навіщо ж було тебе ковтати? Ось і я запитую, навіщо я акулі. А що ми тепер робитимемо в темноті? Ми сидітимемо і чекатимемо, поки акула нас перетравить. Але я не хочу, щоб мене перетравлювали, заволав пінокіо і знову почав плакати. Я теж цього не хочу, погодився тунець, але я філософ і тішуся думкою, що коли ти вже народився на цім світі тунцем, то ліпше завершити свої дні у воді, ніж на пательні. Дурниця. вигукнув Пінокіо, це моя особиста думка. Зауважив тунець, а особисту думку, за словами тонців політиків, треба поважати. У будь-якому разі я хочу піти звідси, я хочу втекти. Біжи, якщо можеш. А ця акула, що нас проковтнула, велика? запитав дерев'яний хлопчик. Уяви собі, що її тіло без хвоста сягає кілометра завдовжки. Під час розмови Пінокіо раптом видалося, що в суцільному мороці раптом пробилося слабке світло. Чи бачиш ти світло аж гентам далині?» – запитав він. Мабуть, там ще хтось чекає, поки його перетравлять. Я хочу до нього. Можливо, то якась стара мудра риба, що зможе мені сказати, як піти звідси? Від щирого серця зичу успіхів, мій любий дерев'яний хлопчику. До побачення. До побачення, дерев'яний хлопчику. Зичу успіху. Чи зустрінемося ми знов? То зна. Ліпше не думати про таке. Розділ 35. Пінокіо знаходить у тілі акули кого? Аби дізнатися, послухайте цей розділ. Попрощавшись зі своїм новим другом Тунцем, Пінокіо, похитуючись, ступив у пітьму. Він рухався в тілі акули навпомацки крок за кроком. У напрямку до слабкого пучка світла, який ледь було видно вдалині. І що далі він ішов, то виразнішим ставало світло, і після тривалого спотикання він нарешті дійшов. А коли він дійшов, що ж він там побачив? Ніколи не вгадаєте. Він побачив столик із палаючою свічкою на ньому. Свічка стриміла із зеленої пляшки. Біля столу сидів старий, білий, як лунь або як збиті віршки, і жував рибок. Побачивши старого, Пінокіо не тямився від радощів, йому хотілося сміятися, йому хотілося плакати, йому хотілося без кінця щось теревенити. Однак він зміг вимовити, та й то, заїкаючись, лише кілька уривчастих незв'язних слів. Нарешті він кинувся до старого на шию з радісним вигуком. О, мій любий татусю, нарешті я вас знайшов, тепер я вас ніколи, ніколи не залишу. То я не помилився, відповів старий, протираючи очі. Це ти, мій любий Пінокіо? Так, так, це я, і ви мені все вибачили, чи не так? О, любий татусю, ви такий добрий, а я, а я, навпаки, о, якби ви знали, скільки я лиха хильнув, скільки зла зазнав. Уявіть собі, мій бідолашний тату. Того дня, коли ви продали свою куртку і купили мені буквар, аби я міг піти до школи, я всім знехтував заради лялькового театру. І господар театру хотів мене кинути у вогонь, щоб засмажити баранця, а потім він дав мені п'ять золотих монет для вас, але дорогою мені трапилась лісиця з котом, які привели мене в таверну червоні раки, де вони жерли, як вовки. А я сам самісінький знову пішов у глупу ніч, і на мене напали грабіжники, які побігли за мною, а я попереду, і вони за мною, і я весь час попереду, і вони весь час за мною, і я попереду, поки вони мене не повісили на гілці Старезного дуба, де вродлива дівчинка з блакитним волоссям веліла відвести мене в кареті, і коли мене лікарі оглянули, вони одразу ж сказали якщо він ще не мертвий, значить він ще живий. І тоді я не витримав і збрехав. І мій ніс став рости, і я не міг пройти у двері, і тому я потім разом із лисицею і кутом закопав чотири золоті монети, тому що одну я витратив у таверні, і папуга став сміятися, і замість двох тисяч монет я взагалі нічого не знайшов, і коли суддя почув, що мене пограбували, він негайно кинув мене до в'язниці, щоб злодії були задоволені. І звідти я потрапив у виноградник і побачив там красиві грона, і потрапив у пастку, і селянин мав усі підстави надіти на мене собачого ошейника, щоб я охороняв його курника. Але потім він зрозумів, що я не винен, і відпустив мене на свободу. А змія з хвостом, що димівся, почала сміятися, і жила, лопнула її у грудях, і я знову пішов додому до вродливої дівчинки, яка померла. І голуб побачив, що я плачу, і сказав я бачив, як твій батько майстрував собі маленького човника, він збирається шукати тебе. І я йому сказав, якби я мав крила, як ти. І він сказав мені, ти хотів би побачити свого батька? І я йому сказав дуже хотів би, якби зміг. І він мені сказав, я тебе відвезу. І я запитав, як? І він сказав залазь до мене на спину. І так ми летіли всю ніч. І потім мені вранці сказали рибалки, які вдивлялися у море. Там бідолашний рибалка у маленькому човні, і він тоне, і я відразу опізнав вас ще здаля, і мені серце підказало, і я вам подавав знаки, щоб ви повернулися на берег. Я теж опізнав тебе, сказав Джепето, і мені дуже хотілося повернутися, але як? Море було бурухливе, і велика хвиля перекинула мого човника. На лихо мене помітила страшна акула, що саме плавала неподалік. Вона кинулася на мене і проковтнула, як пігулку. І давно ви тут ув'язненні? — запитав Пінокіо. — Скоро вже два роки. Два роки, мій любий Пінокіо, що здалися мені двома сторіччями. А як же ви тут жили, і де ви дістали свічку, і хто вам дав сірники? Я тобі все розповім. Ти тільки уяви та сама буря, що потопила мого маленького човника. Перекинула також одне торгове судно. Всі матроси щасливо врятувалися, але корабель потонув, і ненасидна акула того дня проковтнула його. Як? Проковтнула корабель одним духом? здивувався пінок. Ю. Так, одним духом. Тільки щоглу вона виплюнула, бо щогла застрягла у неї між зубів, як риб'яча кістка. На моє велике щастя, на кораблі було м'ясо, сухарі в коробках, підсмажений хліб, вино в пляшках, родзинки, швейцарський сир, кава, цукор, а також стеаринові свічки і сірники. Цим я підтримував своє життя два роки та склад спорожнів, і ось ця свічка, яку ти тут бачиш, остання. А потім. А потім, мій любий, ми обидва залишимося в пітьмі. У такому разі, мій любий татусю, сказав Пінокіо, ми не повинні гаяти часу. Ми маємо негайно подумати про втечу. Про втечу? Яким чином? Ми маємо пробратися через пащу акули і вистрибнути в море. Це легко сказати, мій любий Пінокіо. Річ у тому, що я не вмію плавати. Пусте, ви сядете мені на плечі. Я хороший плавець і зможу доправити вас на берег неушкодженим. Це тобі лише здається, мій любий хлопчику, заперечив Джепето, скрушно похитавши головою і гірко усміхнувшись. Невже ти думаєш, що такому маленькому, дерев'яному хлопчикові, як ти, стане сил нести мене на плечах? Спробуйте, і ви побачите, якщо нам судилося померти, то ми принаймні помремо разом. І не гаючи часу, Пінокіо пішов уперед. Сказавши своєму батькові Ідіть за мною і не бійтеся. Так вони подолали чималу відстань минули весь шлунок і увесь тулуб акули. Та коли вони досягли місця, де починалася горлянка чудовиська, визнали за потрібне зупинитися, роззирнутися і вибрати найбільш слушний момент для втечі. Треба сказати, що акула була дуже стара, страждала на астму і серцеву недостатність. А тому змушена була спати з відкритою пащою. Тому Пінокіо, що стояв унизу біля пащі і спостерігав, зміг побачити зоряне небо і місячне сяйво. Ось і служний момент для втечі, прошепотів він батькові на вухо. А кула спить, як бабак, а море спокійне і світле. Прямуйте за мною, тату, ми скоро будемо на свободі. Сказано зроблено. Вони видерлися по горлянці морського чудовиська на гору і, опинившись у величезній пащі, пройшли навшпиньках по язику. Язик був широкий і довгий, як садова доріжка. Але в той момент, коли вони вже було приготувалися кинутися в море, акула розчкалася, і чхаючи, вона з такою силою відкинулася назад. Що Пінокіо і Джепето знову залетіли до шлунка чудовиська. Стрімкий поштовх загасив свічку, і батько з сином залишилися у цілковитій пітьмі. Що ж тепер робити? запитав Пінокіо дуже серйозно. Ось тепер нам кінець, мій хлопчику. Чому кінець? Дайте мені руку, тату, і намагайтеся не послизнутися. Куди ти мене ведеш? Ми маємо спробувати ще раз. Ідіть за мною, і не бійтеся. Пінокіо взяв батька за руку, і вони знову на пальчиках піднялись по горлянці чудовиська вгору. Пройшли язиком і перелізли через усі три ряди величезних зубів. Перш ніж стрибнути, дерев'яний хлопчик сказав своєму батькові Сідайте на плечі і тримайтеся міцніше. Все решта моя справа. Джепето сівся на плечах Пінокіо, і той упевнено стрибнув у море. Море було спокійне, повний місяць осівав усе довкола, а кула спала, і її сон був такий глибокий та міцний, що й гарматою не збудеш. Розділ 36. Пінокіо нарешті стає справжнім хлопчиком. Що сили, працюючи руками, Пінокіо плив уперед? Незабаром він помітив, що батька стало лихоманити, адже його ноги були наполовину занурені у воду. Від холоду чи від страху? Невідомо, можливо, від того й того. Пінокіо вирішив, що старий тремтить від страху і став його заспокоювати Тримайтеся, тату, за кілька хвилин ми живі й здорові стоятимемо на твердій землі. Та де ж твій обіцяний берег? запитав старий, що далі більше непокоїчись і напружуючи зір, як старий кравець, який заселяє нитку в голку. Окрім неба й моря, нічого довкруж не видко. Та заспокойтеся, тато, я бачу берег, сказав дерев'яний хлопчик. Будьте певні, в мене очі, як у кішки, і вночі я бачу навіть ліпше, ніж удень. Добра душа Пінокіо вдавав упевненість. Насправді ж його мужність танула, як сніг під палючим сонцем. Сили його згасали. Він дихав щораз важче. Він відчував, що не може більше плисти, а берега й справді ще не було видно. Хлопчина плив, доки йому вистачало духу. Потім він повернув голову до Джепето і сказав, задихаючись Любий тату, допоможіть мені, я помираю. Батько з сином уже приготувалися до смерті, аж у цей момент почули хрипкий голос, що звучав, як засмучена гітара. Хто тут помирає? Я і мій бідолашний батько. Цей голос мені знайомий. Ти пінокіо. Цілком правильно, а ти. Я тунець, твій товариш по нещастю в череві Акули. Як же ти зумів втекти?» Я наслідував твій приклад. Ти показав мені, як це робиться, і я також утік услід за тобою. Мій любий тунець, ти з'явився вчасно, благаю тебе іменем твоїх діток, допоможи нам, інакше ми пропали. Охоче, від щирого серця. Візьміться за мого хвоста, і я вас потягну. За чотири хвилини ви будете на березі. Пінокіо і Джепето, як ви самі розумієте, не змусили двічі просити себе. Та замість того, щоб узятися за хвоста, вони осідлали тонця, вирішивши, що так зручніше. Неважко тобі? запитав пінокіо. Важко, що ти? Мені здається, що на моїй спині лежать дві мушлі, заспокоїв їх тунець, що був сильний, як угодоване теля. Досягнувши берега, пінокіо зістрибнув сам, а потім допоміг зійти батькові. Після цього він схвильовано сказав тунцеві. Друже мій, ти врятував мого батька. Мені навіть бракує слів. Дозволь мені принаймні поцілувати тебе на знак моєї вічної вдячності. Тунець висунув свою морду з води. Пінокіо його опустився на коліна і закарбував найніжніший поцілунок на риб'ячій морді. Зніяковілий тунець, що не звик до такої зливи щирих почуттів, зворушений до самісінького серця, миттю зник під водою. Аби ніхто не побачив його сліз. Зоріло. Пінокіо простягнув руку своєму батькові джепето, що ледве стояв на ногах і сказав обібріться на мою руку, любий татку, нам час вирушати. Ми підемо поволі, як черепахи, а якщо втомимося, то відпочинемо на узбіччі. А куди ми підемо? запитав джепето. Підемо шукати будинок або хатину, де нам подадуть шматок хліба. Та оберемо ксиломи, щоб ми могли виспатися. Та не встигли вони подолати і ста кроків, як побачили край дороги дві огидні пики, що просили милостиню. Це були кіт і лисиця, але їх важко було впізнати. Уявіть собі, що кіт, прикидаючись сліпим, за цей час і справді втратив зір. А лисиця страшенно постаріла, облізла, посивіла. І навіть втратила хвоста. А сталося це ось як. Злодійка потрапила у велику халепу і одного чудового дня змушена була продати свого розкішного хвоста мандрівному торговцеві, який зладнав із нього пічного віника. Ой, пінокіо. вигукнула лисиця страждальним голосом. Подай нам, бідним калікам маленьку милостиню, милостиню. повторив кіт. Прощавайте, лицеміри!» – відповів дерев'яний хлопчик. Ви мене раз ошукали, вдруге зась. Повір нам, Пінокіо, тепер ми справді бідні, і нещасні. Нещасні, повторив кіт. Якщо ви бідні, то по заслугах Пригадуєте прислів'я, краденим добром не збудуєш будинок. Прощавайте, шахраї. Пожалійте нас, нас. Прощавайте, пройди світи. Згадайте лишень прислів'я, крадена пшениця в їжу не годиться. Будьте милостивими, милостивими, повторив кіт. Прощавайте злодюги, затямте мудрість. Хто куртку ближнього загріб, той без сорочки ляже в труну. По цих словах Пінокіо і оїжепета спокійно рушили далі, подолавши ще сто важких кроків. Край стежини посеред поля вони побачили красиву солом'яну хатину з череп'яним дахом. У цій хатині хтось живе, сказав пінокіо, підійдімо й постукаємо. Вони підійшли і постукали у двері. Хто там? пролунав голосок із середини. Нещасний батько і нещасний син, що не мають ні хліба, ні даху над головою, відповів дерев'яний хлопчик. Поверніть ключ двері і відчиняться, вимовив голосок. Пінокіо повернув ключ, двері відчинилися. Увійшовши до хатини, вони роззирнулись на всі боки, але нікого не побачили. Де ж господар цього будинку? здивувався Пінокіо. Я тут, угорі. Батько і син звели голови до стелі і побачили на балці цвіркуна. О мій любий маленький цвіркуне, вічливо вітав його Пінокіо. Тепер я твій любий маленький цвіркун, чи не так? А пам'ятаєш, як ти пожбурив у мене дерев'яним молотком, аби вигнати любого маленького цвіркуна зі свого будинку. Твоя правда, мій любий маленький цвіркуне. Вижене мене також, кинь у мене дерев'яним молотком. Але зглянься на мого нещасного батька. Я зглянуся на батька і на сина також, але спершу я хотів нагадати тобі твою неприязнь, аби ти втямив, що на цьому світі, потрібно до всіх ставитися доброзичливо, і тоді, у скрутну хвилину, всі також поставляться до тебе приязно. Ти маєш рацію, мій любий маленький цвіркуне, тисячу разів маєш рацію, і я твій урок затямлю на все життя. Та чи не скажеш ти мені, як розжився на таку чудову хатину? Цю хатину вчора подарувала мені одна чарівна коза з чудовою блакитною шерстю. А де тепер ця коза? запитав пінок дуже схвильований. Не знаю. А коли вона прийде сюди? Вона ніколи не прийде сюди. Вона пішла звідси і, ідучи, сумно сказала. Бідолашний пінок його, я його ніколи більше не побачу. Його проковтнула акула. Вона справді так сказала, то це була вона, це була моя люба фея, схлипнув Пінокіо, і сльози бризнули з його очей. Виплакавшись, він вимостив для старого Джепету зручне ліжко із соломи. Потім запитав у цвіркуна. Скажи мені, маленький цвіркуне, де я міг би розжитися на склянку молока для мого оклялого батька? За три поля звідсіль живе городник Джанджо який має три молочні корови. Іди до нього, і ти там зможеш отримати молока й сиру. Пінокіо побіг до будинку Джанджо. Селянин запитав Скільки тобі потрібно молока? Повну склянку. Склянка молока коштує один сольдо. Дай мені сольдо і отримаєш склянку молока. Але в мене немає навіть чинтезімо», – відповів Пінокіо, зніяковівши. Тоді кепські твої справи, дерев'яний хлопчику. Якщо в тебе немає навіть чинти зиму, я не можу тобі й на перстка молока. Нічого не вдієш, сказав Пінокіо і зібрався йти. Зачекай, хвильку, мовив Джанджо. Мабуть, ми зможемо порозумітися. Ти згоден крутити комір? А що таке комір? Це такий пристрій, за допомогою якого дістають воду з колодязя для поливання овочів. Я спробую. Гаразд. Тоді витягни з колодязя сто відер води, і ти отримаєш склянку молока. Згоден. Джанджо повів дерев'яного хлопчика на город і показав йому, як треба крутити комір. Пінокіо взявся до діла. Та поки він витягнув сто відер води, то облився потом з голови до ніг. За все своє життя він ніколи так не трудився. До сьогодні, сказав городник, цю роботу виконував мій ослик. Але тепер бідулашна тварина лежить при смерті. Можна мені подивитися на нього? запитав дерев'яний хлопчик. Прошу. Останній Пінокіо побачив на соломі милого віслючка, що конав од голоду й непосильної праці. Уважно оглянувши його, він сумно мовив сам до себе. Цей ослик мені знайомий. Я колись його бачив. Він нахилився над твариною і запитав на ослячому діалекті. Ти хто такий? Почувши питання, присмертний вістлючок, розплющив очі і пробурмотів. Я гніт, або після цього він склепив повіки і помер. О, бідолашний гноте, прошепотів Пінокіо. Він узяв жменю соломи і витер сльозу, що скотилася по його обличчю. Чого ти так побиваєшся над віслюком, який тобі не вартував навіть чинти зімо? здивувався городник. Що тоді залишається робити мені, адже я купив його за готівку? Я вам поясню, він був моїм другом». Твоїм другом? Моїм шкільним товаришем. Що? скрикнув Джанджо і гучно засміявся. Що ти вирозеш? Ти ходив з услами до школ? Мабуть, там ти опановував цікаві предмети? Дерев'яний хлопчик зніяковів, однак нічого не відповів, тільки взяв склянку молока і повернувся до будиночка. Відтоді він п'ять місяців поспіль щодня вставав у досвіта і йшов крутити комір, аби заробити склянку молока для хворого батька. Ба більше протягом цього часу Пінокіо навчився плести маленькі й великі кошики з очерету, а гроші, виторговані за них, витрачав з розумом. Між іншим він сам змайстрував крісло на коліщатках, і в цьому кріслі його жовіднини вивозив свого батька на прогулянку, щоб старий міг дихати свіжим повітрям. Вечорами він учився читати й писати. У сусідньому селі, за кілька соль, він купив товсту книжку, що не мала ні початку, ні кінця, і по ній учився читати. Для письма використовував загострену соломину. А як у нього не було чорнила й чорнильниці, то вмочував Соломину в горщик із соком чорниці й вишні. Так йому вдалося не тільки забезпечити своєму хворому батькові нормальне життя, а й відкласти ще сорок соль до собі на новий костюм. Одного ранку він сказав батькові піду ну я на базар і куплю собі куртку, ковпака і пару черевиків. А коли я повернуся додому. Додав пінок його, сміючись. — я буду так гарно вбраний, що вам здаватиметься, ніби перед вами поважний сеньор. І він пішов, а потім на радощах побіг підстрибом. Раптом він почув, як хтось кличе його ім'я. Він озирнувся і побачив красивого равлика, що виліз з під куща. Ти мене вже не впізнаєш? запитав равлик. Та ні, не впізнаю. Хіба ти не пам'ятаєш того равлика, що служив у феї з блакитним волоссям? Невже забув, як я зі свічкою спускався сходами і як ти стирчав однією ногою в дверях? Хіба я міг забути? вигукнув Пінокіо. Кажи, хочеш, красивий, маленький равлику, де ти залишив мою добру фею? Як вона живе, чи пробачила вона мені, чи думає вона про мене, чи любить вона ще мене, чи можу я її побачити? На всі ці питання, які Пінокіо випалив одним духом, Равлик відповів зі звичною неквапливістю. Любий Пінокіо, бідолашна фея лежить у лікарні неподалік. У лікарні? Так, на жаль, вона так багато пережила, тепер вона дуже хвора і не може купити собі навіть кусник хліба. Невже це правда? Як мені боляче. Ой, моя люба фея, моя бідолашна фея. Якби я мав мільйон, я б її негайно відніс. Але в мене тільки сорок сольдо. Ось вони. Я хотів саме купити собі на них новий костюм. Візьми їх, Равлику, і мерщій неси моїй добрі феї. А твій новий костюм? Для чого мені зараз новий костюм? Я залюбки продам і ось це старе лахміття, що на мені, аби тільки їй допомогти. Іди, Равлику, і поквапся». За два дні знову повертайся сюди, тоді я, мабуть, зможу додати ще кілька сольдо. Я працював, аби підтримати мого батька. Відсьогодні я працюватиму на п'ять годин більше, аби підтримати і мою добру матір. До побачення, Равлику, за два дні я чекаю на тебе. Равлик, всупереч усім своїм звичкам, шмигнув так швидко, немов ящірка в найспекутнішу серпневу пору. Коли пінокіо повернувся додому, батько запитав його а твій новий костюм? Я не міг підшукати нічого підходящого. Спробую наступного разу. Цього вечора Пінокіо ліг спати не о десятій годині, а о півночі. і сплів він не вісім кошиків з очерету, а шістнадцять. Після цього ліг у ліжко і заснув. У вісні він побачив фею. Вона була неймовірно вродлива. Фея з усмішкою поцілувала його і сказала: «Пінокіо, у тебе добре серце. Я пробачаю всі твої витівки до нинішнього дня. Діти, що допомагають батькам, заслуговують на велику похвалу і пошану, навіть якщо вони не є взірцем слухняності і хорошої поведінки. Надалі будь розумною людиною, і ти будеш щасливий. На цьому сон урвався, і Пінокіо прокинувся. Уявіть собі його подив, коли, прокинувшись, Пінокіо побачив, що він більше не дерев'яний хлопчик, а справжній хлопчик, як усі хлопчики. Він роззирнувся і замість звичних стін солом'яної хатини побачив красиву, світлу кімнатку. Зіскочив з ліжка і надибав красивий новий костюм, новий ковпак і пару шкіряних чобітків, точно за його міркою. Він швидко одягнувся і, ясна річ, перш за все, засунув руки до кишень. Звідти він витягнув маленького гаманця із слонячої кістки, і на гаманці було написано Фея з блакитним волоссям повертає своєму любому Пінокіо сорок сольдо і дякує йому за добре серце. Він відкрив гаманця, і замість сорока мідних сольдо там виблискували сорок новеньких золотих цехінів. Потім він глянув у люстру і не впізнав себе. Пінокіо не побачив більше колишнього дерев'яного хлопчика, ляльку, а побачив живого, красивого хлопчика з каштановим волоссям і блакитними очима, з веселим, радісним обличчям. Від цих дивовиш пінок його вже до ладу не знав, спить він чи не спить. А де ж мій тато, раптом подумав він. Пішов до сусідньої кімнати і побачив старого Джепето здоровим, бадьорим і в доброму гуморі, як колись. Той знову тримав у руках свої інструменти і саме вирізав чудову рамку з листочками, квіточками і всілякими тваринками. Скажіть мені, будь ласка, любий татку, як ви поясните це раптове перетворення? запитав Пінокіо. обійняв Джепету і сердечно його поцілував. Це раптове перетворення в нашому будинку, цілковито твоя заслуга, відповів старий. Чого моя? Тому що погані діти, які стають хорошими дітьми, здатні робити все довкола новим і прекрасним. А куди дівся старий дерев'яний пінукю? Ось він стоїть, відповів джепето, і він показав невелику дерев'яну ляльку, дерев'яного хлопчика на стільці. Голова його була звернута на бік, руки висіли, як мотузки, а схрещені ноги так сильно підігнулися, що не можна було зрозуміти, як він узагалі може триматися у вертикальному положенні. Пінокіо пильно подивився на нього і, глибоко зітхнувши, вимовив: Який я був смішний, коли був дерев'яним хлопчиком! І який щасливий, що тепер я справжня людина! Кінець. Підписуйтесь на канал Світ Казок.